У Одесі новий виклик. Повідомлення, що водієві за кермом погано. Інформація викликає резонанс. Можливо, людині потрібна медична допомога. Або нетверезий та треба перевірити на алкотестері. На місці одразу кілька екіпажів. Водій за кермом насправді не рухається. Швидкий огляд і копи розуміють. Кермувальник живий, але під кайфом. Аж раптом зовні мертве тіло оживає. Здравствуйте. Мужчина. Здравствуйте. Как ваше самочувствие? Хорошо? Мы что-то видим просто там у вас на сиденье. Это не ваше? Да нет. А чье это? А что это? О, держитесь, пожалуйста, на ногах. Водій розповідає. Він таксист. Заснув за кермом, бо працював цілу добу. Георгий Николай, а вы целую ночь работали? Да. А самочувствие как ваше? Скажите, пожалуйста. Хорошо. Ну что-то глаза у вас какие-то уставшие. Не уходите, пожалуйста, придите нам внимание чуть-чуть. Николай Георгиевич. Не-не, вы... Не-не, пожалуйста, пообщайтесь с нами. Так что я вам сказал? Вы чуть уснули, мы видим, да? Да. Да. А как вы сюда доехали? Нормально. Кермувальник неадекватный. Його морозить. Копи розуміють, потрібна наркологічна експертиза. Николай Георгиевич, до приезда следственно-оперативной группы мы вынуждены вас задержать. Хорошо, присядьте, пожалуйста, в патрульный автомобиль. А сигаретки? Какие? Сигаретки? Нет. Нет, к сожалению, нет. Нужна сигаретка, вы думаете? Да. Точно? А мы полицейские, мы не курим. Извините, пожалуйста, Георгиевич. Полисмени встановлюють особу таксиста та відправляють його до нарколога. За позитивного результату експертизи на нього чекатимуть суд та, найпевніше, штраф.